Вітаю всіх зі святом! Слава Україні! Трошки від себе скажи побажання українському народу, який, в принципі, думає, за кого голосувати на майбутніх виборах. Тому що я, знаєш, то, що я говорив, плече до плеча зі свободою. Ми вас любимо, ви знаєте нашу підтримку. І людям деяким, на жаль, не доходить. Слава Україні! Що сказати, я член партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» з 2009 року. Мені вже 47 років, і я можу сказати, що я не тільки не жалкую, я горжусь тим, що я є в лавах «Свободи». І, опираючись на свій досвід, можу сказати, що ніяких інших партій взагалі не існує. Тому українців, які щиро вірять в те, що майбутнє українців є на цій землі, ніякого виходу немає, як голосувати за себе. Все інше – це чи проекти, чи обманки, чи відверті брехуни, які маскуються під українських націоналістів чи патріотів. Тому для мене, як для націоналіста, для моєї родини, для моїх друзів, питання, за кого голосувати, нікого не стояло, тільки Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тільки жива партія, натуральна, яка існує. Ви можете побачити зараз, брати Кошовенки знімають. Це живі партійці, це не якісь нагнені бабки чи за гроші люди. Це люди, які 1 числа сюди прийшли відсвяткувати день народження нашого провідника Степана Андрійовича Бандери. Тому єднаємося і до перемог. Слава Україні! Слава Україні! Слава Свободі!